межах робочої поїздки Закарпаттям. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлотом відвідали Свалявський професійний будівельний ліцей. За словами очільника області, осередок бере участь у педагогічному експерименті регіонального рівня – забезпечення якості підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю у навчально-практичних центрах закладів професійної освіти. Навчальний процес у ліцеї забезпечують 42 педагогічні працівники. Загальна кількість учнів станом на 1 вересня становить 447 осіб. Голова Закарпатської ОВА разом із міністром освіти і науки України безпосередньо поспілкувалися з викладацьким складом і студентами ліцею.